There's a place I've been finding that I couldn't find alone. Up to now, ворота, маєш. Вчора був вот і 9 місяців. Ну, вже знайомі десь около 2 років. Someone I could call. To call my home. If home is where the heart is, and it's not found with a map or made from stone, it's where love. Ми в ночному клубі познайомилися. Я спочатку з його другом познайомилася, потім вже з Владом. Ну так якось і закрутилось. Це було в клубі, ми віддихали з друзями, я своїми, вона своїми, і ну, так симпатія вийшла, і познайомились з два танцем. Through a window I see children laughing. Я їхала з учоби, він мені дзвонив, що сьогодні йдемо в мене. Дуже треба, щоб ви були в мене. Я кажу, чого? Він каже, де сюрприз? Ми прийшли, він дарує мені букет квітів. Я поки його поклала, він стає на коліно і робить мені пропозицію. Ну і я сказала, так. Да. Ну, це було в мене вдома, батьків не було вдома, я купив шампанське, конфети, кольцо, атмосферу всю настроїв, зробив подарунок. Ну, і вона согласилася. Несмотря на свій зовнішній вигляд, і борода, і мускулатура, то він якийсь ну, ніжний такий, мінішний. Іноді спильчивий дуже. Коли його задіти буде сильно, то він спильчивий. Ну, добра, лагідна, щедра. Завжди поможе, ніколи нікого в біді не лишить. Дуже справедлива людина. Back to say that like a West Virginia summer, where out of nowhere comes the rain. Влад і так знає, я йому скільки раз казала, що несмотря на твоїх друзів і близьких, саме ближче для тебе завжди буду я. Я завжди буду з тобою рядом. Друзі можуть придати, там, це, але я буду радом завжди. Ну і люблю його, що я можу сказати. Сильно зайняті заботи, то я її дуже рідко кажу, що я її люблю. Тому хочу їй признати, що я її дуже кохаю. We'll be right back.